Денис кинув на мене, і я вирішив пробити. Взагалі пас, цукерочка. Добрий день, з України. Сашко, вітаємо з дебютом. Як тобі гра, як взагалі емоції, коли ти вийшов вперше за національну команду і до того ж це вперше за війну ти вийшов на футбольне поле для того, щоб грати? Дякую. Емоції приповняють, бо це мій дебютний матч, дебютний гол, але думками ми на своїй країні, у нас відбувається війна, ми читаємо новини, знаємо від рідних, від близьких, що коїться, це жах. І сам я був в тій ситуації. Насправді, от для тебе той момент, що ти ж приїхав з України, ти майже не мав можливості тренуватися. І ось зараз повернення до футболу в такому зовсім незвичному аспекті для тебе. Як ти це відчував, от коли виходив на поле? Ти перехрестився, напевно, так, які в тебе ритуали? Так, я дуже сумував за футболом, дуже хотів пограти, бо останній раз грав іменно матч ще на зборах, до цього часу не було. І зараз вийшов перший раз, коли війна, так вдалося, дай Бог, щоб так продовжив. Скажи про той епізод, який у тебе виник, як він виник і як ти ним скористався, тобто м'яч якраз опинився у твоїх ногах і ти вирішив одразу бити в кут? Ну, так і було. Ми розіграли перед штрафною, Денис скинув на мене і я вирішив пробити, і пробив з-під ноги і забив. Це те, що ти любиш робити, такі удари, так? Це твоя таємна зброя? Так. Ну, саме цілив у кут? Так, цілив у кут, але воротар не бачив момент удару, і тому так вийшло. Перша гра за збірною, перший гол. Це гарний дебют, що скажеш? Так, гарний. І це класно. Ну, краще, що ми перемогли, що
наші люди прийшли, дякую їм велике за підтримку. І ті люди, які дивилися перед екраном телевізора, теж дякую. Атмосфера була дуже тепла, наскільки це відчувалося навколо всі українці. Атмосфера була дуже класна, дякую їм велике за підтримку. І дякую за підтримку тим людям, які знаходяться в Україні. І ми це відчували. Було дуже класно, давно не грав в такому стадіоні в Україні. Безумовно, ну тепер, після такого гарного дебюту, це додає тобі впевненості у боротьбі за місце в основній обоймі збірної, яка поїде грати у Глазго, хоча до цього ще тривалий час, зрештою? Не будемо загадувати, ще много часу, я думаю, коли тренер буде дивитися і відійшовувати далі, ще много контрольних матчів. Будемо дивитися. Ну, зрештою, конкуренція на твоїй позиції така серйозна. Так, так. Серйозні хлопці. Дуже велика. Але ти конкуренції не боїшся? Ні, та ніхто не боїться. Мишко, ми вітаємо тебе із дебютом. Гарний дебют вийшов, одразу гол забив. Які емоції тебе переповнюють після цього матчу? Ну, тільки добрі емоції, які ще можуть бути. Все як... І можна було мріяти дебют, щоб збірна перемогла, забив гол, все добре. Хвилювання не було перед грою? Ні, не було, це звична справа. Ну ти одразу опинився, скажімо так, в своїй стихії, брав на себе ініціативу, обігрував те, що ти любиш. Хотілося себе показати? Саме головне, що перед грою в моїй голові навпаки було, що я виходжу не показувати зараз себе. І... Не комусь ще щось показати. Коли ти забив м'яч, пас віддав Микола Шепаренко, так? І взагалі така між вами гарна взаємодія виявилася на полі. Ви і тренувалися, от ми знімали недавно разом. Є між вами розуміння, швидко налагодили? Так, і Коля, і я розуміємо. Можливо, бачимо футбол однаково, та коли таке трапляється, то завжди легше на полі. І я йому хотів потім, так сказати, довжок віддати. Якраз наприкінці гри, так? Ну, як думаєш, ти гарний йому пас віддав? Думаю, непоганий. А що скажи тоді про його пас? Про його пас, який став гольовим? Та, взагалі пас, цукерочка. Він все зробив так, як треба було. Він бачив, що я набираю швидкість, мені там не потрібно було давати в ноги. Він дав мені якраз трішки вперед, щоб я... Якраз мені вистачило цих метрів, щоб обігнати суперника. Скажи, вчора було багато українців, українська атмосфера. Ну, в принципі, можна сказати, що ти вже це відчував у матчах за Шахтар, але все ж таки поділися своїми емоціями. От коли українці навколо війна, звичайно, але ми єднаємося разом. Що ти відчуваєш в цей момент? Що ми дружні, сильні, єдний народ. Єдиний народ, це правда. Тож попереду це лише один підготовчий матч, попереду ще багато підготовки, так що вся робота ще чекає на вас. Все тільки починається.